Понад 1000 російських лікарів вийшли на мітинг протесту в Москві. Російські медики не витримують утисків влади. Робочі місця скорочують, зарплати урізають, медичні заклади ліквідовують. Все заради економії державного бюджету. Росія зараз переживає скрутні часи і заощаджують кремлівські можновладці на бюджетниках, в першу чергу лікарях та вчителях. Мітинг пройшов спокійно, бо був санкціонований, хоча організаторам неодноразово погрожували і пропонували відмовитися від акції. Бюджет должен тратиться в первую очередь на нужды здравоохранения, образования и прочие социальные потребности, а не на увеличение военных расходов и содержание госаппаратов.